Залишити онлайн-відгук на сайті регіонального сервісного центру хмельничанка Ірина Іванюк вирішила з цікавості. Каже, про послугу таємний клієнт дізналась у соціальних мережах. Мені стало цікаво, чи зможу я пройти цю анкету, як вони заявляють, що дуже швидко, і вони миттєво або через деякий час можуть відреагувати. На заповнення анкети Ірина витратила 6 хвилин. Каже, відповіді на свою заявку ще не отримала. Анкета досить детальна, є обов'язкові поля та не дуже. І мені цікаво те, що вони забезпечили свого клієнта можливістю залишити свою власну суб'єктивну думку за допомогою порожніх віконець. Мені досить цікаво, чи це вони дійсно можуть зробити якийсь певний фідбек у сторону свого клієнта. Клієнти Дунаєвецького, Староконстантинівського, Шепетівського, Кам'янець-Подільського та Хмельницького регіонального сервісного центру зможуть у онлайн-режимі залишити свої відгуки. Ми її робили для того, щоб реально можна було оцінити роботу всіх. Йде оцінка адміністратора, який зустрічає вас на ресепшені. Також є питання, якщо, там, до прикладу, ви здавали іспити, йде оцінка екзаменатора, якщо йде оцінка експертному працівнику. Також йде, якщо здійснювалася процедура реєстрації чи заміни посвідчення водія. Анкету можна заповнити за допомогою комп'ютера чи смартфона. Відповіді працівники сервісного центру надаватимуть щомісяця у режимі реального часу, додає Людмила Лужняк. Каже, анкети ділитимуться на категорії. Всі анкети-відгуки, вони надсилаються на сайт головного сервісного центру і безпосередньо після того, якщо є якась скарга чи зауваження, вони переадресовуються на регіональний сервісний центр і на місцевому рівні дійсно буде проводитися розслідування, можливо, якісь будуть впливати і якісь будуть дисциплінарні заходи впроваджуватися до працівника. Програма «Таємний клієнт» у сервісних центрах країни працюватиме постійно. Анастасія Олексюк, Іван Мовчан. Новини Поділля. Центр.